Ці крафтові сири на ветеранський форум у Хмельницькому привіз ветеран війни Іван. Він не хоче показувати своє обличчя, каже, служив у танкових військах ППО, досі активно спілкується з побратимами і не хоче їм нашкодити. Сири, розповідає, виробляють разом з дружиною та двома найманими працівниками в Старокостянтинівській громаді. Нове устаткування для сироваріння придбали завдяки ветеранському гранту підтримки родинного бізнесу учасника бойових дій. Зверталася, жінка отримала ветеранський грант. Для власна справа називається, отримали кошти, купили обладнання, оновили його, бо в нас було більш таке вже старе обладнання, оновили новим і працюємо, виробляємо сир. Платимо налоги, в нас два працівники влаштованих. За його словами, грант отримали в розмірі 500 тисяч гривень, звернувшись до служби зайнятості. Ветеран каже, розвивати бізнес досить складно, бо енергоносії дуже дорогі та має свої пропозиції. Зменшити ціну бензину, дизтопліва, газу, тому що такі ціни захмарні, що воно дуже важко зараз. Електроенергія по 4,32, а для підприємців вона захмарна. Все воно лягає на собівартість і в кінці кінців кожна людина платить за це. У грантових програмах можуть брати участь не тільки учасники бойових дій чи ветерани, а й їхні дружини, розповідає директор обласної служби зайнятості Віталій Бандирський. Велика кількість сьогодні заявок на отримання гранту є щодо урядової програми «Грант для ветерана». І за поточний рік 28 учасників бойових дій отримали грант для започаткування чи розвитку підприємницьких ініціатив. Також члени сім'ї, один з подружжя учасника бойових дій також можуть скористатися даною програмою, і 28 дружин чи чоловіків учасників бойових дій також отримали грант від служби зайнятості. За його словами, для ОБДІ ветеранів діють і інші програми, до прикладу, програма навчання підвищення кваліфікації. Ми вже більше року працюємо по експериментальному проєкту щодо навчання учасників бойових дій в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості, яких 8 є станом на сьогодні, і 131 учасник бойових дій уже пройшов навчання. Це навчання категорії водія, це навчання по кібербезпеці, це навчання по основах комп'ютерної грамотності, це основи бізнес-планування. Ще одна програма, розповідає директор служби зайнятості, ваучер для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. 41 ваучер сьогодні виданий за 9 місяців поточного року учасникам бойових дій. І вони мають можливість підвищити кваліфікацію чи отримати другу вищу освіту, адже вартість ваучера сьогодні 30 тисяч 280 гривень, які покриваються за навчання в тих чи інших навчальних закладах в Україні, які мають ліцензію Міністерства освіти. Загалом за цей рік 700 учасників бойових дій ветеранів звернулися в обласний центр зайнятості за послугами.